Терник представляє казку Захаріаса Топеліуса сам полопарик. Були собі колись лопар і Лопарка. А чи ти знаєш, що то за такий народ лопарі і де вони живуть? Послухайно, ну, я тобі зараз розповім: Живуть лопарі далеко-далеко на півночі ще північніше, ніж шведи, норвежці й фіни. Де вже немає ні справжнього поля, ні справжнього лісу, ані порядної хати, тільки самі пустельні болота, високі гірські хребти і маленькі чуми, в яких доводиться заповзати через дірку. Там і живуть лопарі, а край їхній зветься Лапландією. Нумо, глянь на мапу бачиш, наче білу шапку, надіту на голову Фінляндії. Ото і є Лапландія Дивний той край. Там півроку сяє сонце, бо серед літа воно ніколи не заходить навіть уночі, а другий півроку триває ненастанна темрява, і взимку навіть удень світять тільки зорі та північне сяйво. Зима там тягнеться десять місяців на рік, а на весну, літо й осінь залишається тільки два місяці, та лопарі не бояться довгої зими. Всі вони і старі й малі їстять собі по снігу на санках, схожих на човники, а в санки впрягають не коня, а оленя. А чи бачив ти північного оленя? Він такий завбільшки, як добре лоша, має сіру шерсть, довгу шию і маленьку голову з дуже гарними ясними очима, прикрашену пишними гіллястими рогами. Як він біжить, то наче металися гуде, тільки копитами цокає. Тому лопарі і люблять їздити оленями, і раді, коли є гарний сніг. І житло в них не схоже на наше. Адже лісу там нема, тільки ростуть тоненькі берези, більше схожі на кущі, аніж на дерева. То з чого ж їм побудувати хату? Тому вони беруть довгі тонкі жердини, втикають їх просто в сніг, а верхні кінці зв'язують докупи. Потім покривають ті жердини оленячими шкурами, і на снігу виростає ніби велика сіра кучугура. От чум і готовий. Угорі залишають дірку, аби виходив дим, як усередині топитиметься, а з південного боку ще одну, щоб можна було залазити до чуму і вилазити з нього. А тепер вернімося до нашої казки. Отже, були собі у Лапландії. Лопар і лопарка. Жили вони в селищі Айміо, над великою річкою Тонойокі. Місцина та була пустельна й дика, проте лопарям вона подобалась. Вони гадали, що ніде у світі немає такого білого снігу, таких ясних зірок і такого величного сяйва, як в айміо. Там вони спорудили собі чум, такий, як усіх лопарів. І чум здавався їм гарним і теплим, хоча там не було ані ліжка, ані підлоги, а спати доводилося просто на снігу. У лопаря й лопарки був маленький син, звався він Сампо, що по лопарському означає багатство, і він таки був багатий, бо мав іще одне ім'я, а дістав він його ось як. Якось до їхнього чуму приїхали чужинці в хутрах і спинилися відпочити. Вони мали з собою тверді білі грудки снігу, що їх лопарка досі ніколи не бачила, і звали той сніг цукром. Чужинці дали кілька грудочок солодкого снігу сампо, погладили його по голові і сказали Лопарик, лопарик. Більше вони нічого не могли сказати, бо не вміли розмовляти по лопарському. Потім чужинці поїхали собі далі, на північ, до Льодовитого океану. Проте лопарка не могла їх забути, а надто їй припав до смаку солодкий сніг, тому вона теж почала звати свого сина лопариком. Але старому лопареві це не подобалося. Мені здається, що сам понабагато краще ім'я, бурчав він. Вона ще колись дасть йому багатство. Ось побачиш, стара, наш син ще стане лопарським вождем і матиме тисячу оленів та п'ятдесят чумів. Може, й так, проте лопарик теж гарне ім'я, сказала стара, і вона далі кликала сина лопариком, а батько Сампо. Отак От і вийшло, що хлопчик мав двоє імен. Сампо лопарик мав сім років. Він був міцний хлопчик, і чорноокий, з приплесканим носом і широким ротом. Одне слово, був викопаний батько, а старого лопаря його краяни мали за першого красення. Як на свої роки сам по був сміливий і дужий він мав свої власні маленькі лижі, на яких з'їжджав із найвищого пагорба, свої власні маленькі санки і свого власного маленького оленя, яким умів добре правувати. Аби ти побачив, як здіймалася хуртовина, коли сам поїхав їхав своїм оленем. Самого хлопчика й не видно було тільки щось темне миготіло крізь снігову куряву. Дуже мене турбує, що хлопець їздить сам, де йому заманеться, сказала якось лопарка, ще вовки десь роздеруть або, крий, Боже, зустріне золоторогого оленя, і той забере його до свого господаря, гірського короля Гісі. Сампо почув материні слова і подумав, що то за олень із золотими рогами? Ото, мабуть, гарний та дужий. Треба мені колись поїхати, в Растекайс», – сказав він. Може, я здибаю того оленя, а тобі слід знати, що розтекайсь до найвища гора в Лапландії, її гола вершина бо ваніла десь за 5-6 миль від того місця, де жив Сампо. Краще б я не казала перед ним такого, подумала лопарка, а може, налякати хлопця, щоб йому не кортіло їхати в врастикайсь? І вона сказала. Їй сісенку то могутній гірський король, що за одним разом з'їдає оленя, а маленьких дітей ковтає, наче комарів. Сампо нічого не сказав, але нишком подумав собі От якби поглянути колись на того короля, але звісно, здалеку. Тоді саме була середина зими, коли в лапландії найтемніше не було ані ранку, ані вечора, тільки нескінченна ніч. Завжди світив місяць, завжди блимали зорі, завжди спалахувало північне сяйво. Сампо так давно не бачив сонця, що майже забув, яке воно. А коли хтось заводив мову про літо, то хлопчик теж тільки й міг пригадати, що тоді було повно комарів, і вони його мало не з'їли. Тому сампо не хотів літа йому або лиш трохи посвітлішало, щоб можна було кататися на лижах. Якось опівдні, хоч було так само темно, як опівночі, старий лопар покликав сина на двір. А годино, синку, я тобі щось покажу. Сам повиліз із чому. Поглянь он туди, сказав батько і показав на південь. Далеко-далеко, на самому обрії, хлопчик побачив тоненьку рожеву смужку. А знаєш, що то таке? спитав батько. То південне сяйво. вигукнув Сампо. Він уже знав, де північ, а де південь, тож відразу збагнув, що північне сяйво не може бути на півдні. Ні, сказав батько, то вістун сонця. Завтра або післязавтра воно вже, певно, і само зійде. Глянь, яким гарним рожевим світлом осяяний Растекайс. Сампо обернувся на захід. І справді побачив, що понура вершина гори, якої давно вже не видно було в темряві, тепер забарвилася в тьмяний рожевий колір. І він знову подумав от якби тепер глянути на гірського короля, але звісно, здалеку. Та думка не давала йому спокою цілий день і півночі треба було спати, а він не міг усе міркував про гійсі. Нарешті він тихенько вибрався з-під оленячих шкур. Що ними був укутаний, і виповз із чуму. На дворі було так холодно, що зірки аж яскріли, а сніг рипів під ногами. Але сам полопарик не був пестунчиком, і морозу не боявся? До того ж, він мав на собі хутряну куртку, хутряні штани, хутряні чоботи, хутряну шапку і хутряні рукавиці. Тож хіба можна в такому вбранні боятися морозу? Сам полопарик стояв коло чому, дивився на зорі і міркував, що йому робити. І враз він почув, що його олень шкребе ратицею сніг. Чи не покататися мені трошки? сказав сам до себе хлопчик. Як сказав, так і вчинив, запріг оленя в санки і подався широкою сніговою пустелею. Поїду в напрямку, Растекайсу», – подумав Сампо. Він перебрався через річку на другий берег та й помчав усе далі і далі на захід, де темніла висока гора. Сам полопарик правував оленем і співав собі пісеньку Мчи, оленю, мчи. Темно навкруги, день короткий згас. Жде тут лихо нас, оленю спіши, он серед снігів Мчить табун вовків. Зненацька він помітив, що вовки немов великі сірі собаки. І справді біжать за його саньми. Та сам полопарик не злякався. Він знав, що жоден вовк не наздожене його прудконогого оленя. Гей, гей. гукав він і летів через горби й скелі, аж у вухах свистіло. Місяць на небі мчав йому навперейми, а гори, здавалося, поспішали назустріч. Ох і гарна ж то була гонитва. Та враз на крутому повороті санки бух. Перекинулися, і сам Полопарик покотився в сніг. Олень не помітив того і побіг далі. А Сампо навіть не міг гукнути Пру. Йому в рот набилося повно снігу. Правда, так гукають, щоб зупинити коня, а не оленя, але то байдуже. І сампо лишився сам серед снігової пустелі в темряві, а навкруги на багато миль, не було жодного людського житла. Спочатку хлопчик розгубився, потім вибрався зі снігу, обмацав себе, виявилося, що він цілий цілісінький і навіть анітрохи не забився. Та що з того? Навколо, скільки око сягало, в білому місячному світлі видно було тільки снігові кучугури, скелі і гірський хребет. Одна гора бо ваніла над усіма іншими. Сам позбагнув, що то і є Растекайс. І коли він згадав, що там живе страшний гісі, який за одним разом з'їдає оленя і ковтає дітей, наче комарів, то аж затремтів зляку. О, якби то можна було знову опинитися в теплому чумі. Та як він дістанеться додому? Поки йтиме пішки, гірський король побачить його і проковтне так, як є, в штанях і в рукавицях, ніби тендітного комара. І плакати хлопчикові не можна було, бо сльози відразу замерзали і котилися по куртці, мов крижані бурульки. Та й коли плакати, адже треба було хоч трохи ворушитися, щоб зовсім не заклякнути. Якщо я лишуся тут, то замерзну, подумав хлопчик. Ні, вже краще піду до гірського короля. Якщо він захоче з'їсти мене, то що ж, хай їсть. Коли я залишусь тут, то замерзну. Подумав хлопчик, ні, вже краще піду до гірського короля. Якщо він захоче з'їсти мене, то що ж, хай їсть. Але я пораджу йому краще з'їсти вовків, що гасають тут у горах. Вони ситіші за мене, та й шкура в них одна, а на мені он скільки всього надягнено. І сам полопарик рушив у гору до страшного гісі. Ступив раз, другий, коли чує, хтось за ним скрадається по снігу. Обернувся він і побачив величезного кудлатого вовка. Хлопчикові аж серце закалатило зляку, та він не дав ознаки, що боїться. Ану, сійди з дороги. вигукнув він. Я поспішаю до гірського короля. Буде тобі не переливки, як зачепиш мене. Ну ну, тихіше, сказав вовк, бо не розстикайся, всі звірі вміють говорити. Ти хто такий і чого ти борсаєшся в снігу? Мене звуть сам Полопарик, а ти хто? Я верховода всіх вовків гірського короля, відповів вовк. Я бігав оце по горах скликати його підданців на велике свято сонця. Коли вже нам по дорозі, то сідай на мене, і я довезу тебе до вершини. Сам подовго не роздумував він видряпався вовкові на спину, вчепився в кудлату шерсть, і вони помчали по скелях. А що воно таке, свято сонця? запитав сам полопарик. Невже ти не знаєш, сказав вовк. Коли після довгої ночі знову має зійти сонце, ми влаштовуємо свято. Тоді, на гору Растекайс збираються всі звірі і усі тролі, що живуть на півночі, і ніхто нікому не чинить кривди. Твоє щастя, сам полопарику, що ти попав сюди в такий час, а то я давно вже проковтнув би тебе. А чи гірський король теж тепер нікого не зачіпає? спитав сампо. А вже ж, – відповів вовк. Годину до схід сонця і годину після заходу ніхто тут тебе не скривдить. Та начувайся, коли той час спливе, а ти ще будеш на горі. Тоді на тебе накинеться сто тисяч вовків і тисяча ведмедів, а найперше сам гірський король, і буде по Сампо Полопарикові. Любий, вовче, може, ти будеш такий ласкавий і допоможеш мені вернутися звідси, як стане небезпечно? несміливо спитав хлопчик. Вовк засміявся, бо на розтекайся, вовки вміють і сміятися. Що ти вигадав хлопче? Навпаки, я перший спробую тебе спіймати. Ти, я бачу, ситенький, ні в року. Видно, що вгодований оленячим молоком і м'ясом. Завтра вранці я чудово поснідаю тобою. Сам повже подумав, чи не краще зразу зіскочити з вовка. Та було пізно. Вони досягли вже вершини Растекайсю. Хлопчик глянув йому аж дух перехопило. Перед ним на троні й скель, що сягали до самого неба, сидів гірський король лісі і споглядав на гори й долини, закутані в нічне запинало. Одягнений він був у шапку з білої хмари. І в снігове хутро. Очі в нього були, наче місяць у повні, ніс, як стрімка вершина гори, борода, як китиця довгих крижаних бурульок, руки товсті, як найтовщі смерикові стовбури, а ноги, як снігові кучугури. Ти, може, спитаєш, як же сам побачив короля та його підданців уночі, то знай, що навкруги блищав сніг. А на небі широкою дугою блимало північне сяйво і освітлювало гору. Навколо гірського короля сиділи мільйони гірських тролів та сіреньких гномів, таких дрібних, що як котрись перебігав по снігу, то слід залишався маленький, наче то пострибала білка. Вони зібралися сюди з усієї півночі, з нової землі, з Гренландії, зі Шпіцбергена, з Ісландії і самого Північного полюса, аби вклонитися сонцю, як дикони зі страху вклоняються нечисті силі, бо тролі не люблять і бояться сонця. Вони бажали б, щоб сонце ніколи більше не сходило, коли вже зайшло в крижані гори. Трохи осторонь від тролів з'юрмалися всі малі й великі тварини Лапландії, тисячі ведметів, вовків і росомах, гурти лагідних оленів, зграї гірських пацюків, прутконогі оленячі блохи, лише комарів не було, вони повимерзали за зиму. Сам полопарик тільки очі витріщив на все те диво. Він зіскочив з вовка і заховався за великий камінь, чекаючи, що буде далі. І дочекався. Гірський король підвів свою величезну голову, аж сніг посипався навкруги. Світло яскріло довгими снопами на нічному небі, тріщало й шуміло, наче то горів ліс. Яскравішало і блідло, немов його роздмухував вітер. Нарешті зовсім пригасло. Гісі плеснув у крижаній долоні, і в горах розлігся грім а долиною покотилася луна. Тролі завищали з радощів, звірі завили зі страху, а гірський король ще вдоволеніший гучно крикнув Так і буде, так і має бути вічна зима, вічна ніч. Так і буде, так і буде, загукали тролі на весь голос, бо ж усі вони більше любили ніч і зиму, аніж літо і сонячне світло. Але поміж тваринами не було такої одностайності хижі звірі та гірські пацюки тішилися разом з тролями, проте олені і решта звірів були не від того, щоб настало літо вони забули вже про лапландських комарів, що приходили разом з теплом. Набрид уже холод. І врешті маленька оленяча блоха, що так негайно хотіла літа, гукнула на весь свій тоненький голос. Ваша велична ми ж зібралися, щоб зустріти сонце. Цить нікчем, заревів побіч неї білий ведмідь. То ми тільки за давнім звичаєм збираємося тут, ніби зустрічати сонце, а насправді ми його не хочемо. І цього року буде весело, бо сонце не зійде, сонце погасло. Сонце вмерло, сонце погасло, сонце вмерло, підхопили звірі, аж моторошно стало від їхнього реку. Тролі застрибали, зареготали, а гірський король знову гукнув на свої могутні груди. Так і буде, так і буде. Сонце вмерло, весь світ тепер уклонятиметься мені, володареві зими і вічної ночі. Ті слова розсердили сам полопарика, що ховався за каменем. Він вискочив зі свого сховку і крикнув Ти брешеш гірський королю. Вчора я сам бачив на небі сонцевого вістуна. Сонце не вмерло. Ось побачиш літо ще не настане, як твоя борода розтопиться. Чоло гірського короля потемніло, наче вкрилося чорною хмарою. Він забув про звичай нікого ту годину не кривдити і простяг страшну довгу руку, щоб схопити хлопчика. Але тієї миті з південного боку на небі заблисли рожеві промені і вдарили просто в обличчя гірському королеві. Той не самохідь затулив очі рукою, а тим часом на обрії показався золотий краєчок сонця. Воно сходило повільно, велично осяваючи гори, засніжену пустелю, білі кучугури, тролів, звірів і маленького відважного самполопарика. Як воно освітило все те, то сніг засяяв мільйонами троянд, і сонце зазирнуло всім у вічі, а потім аж до серця. Тоді навіть ті звірі, що допіру вигукували, аби сонце вмерло, стали тішитися, що знову бачать його. Тролі пішли в такий танок, що аж шапочки погубили, а вірського короля почала танути борода. І вода потекла дзюрком по його білому кожусі, і всі, радіючи сонцеві, не помітили, що година миру от от доходить кінця, та враз сам попочув, як олениця сказала оленяткові Ходи сюди, дитино, нам треба вибиратися звідси, а то нас піймають вовки. Тоді сам полопарик похопився, що й йому небезпечно залишатися довше на вершині. Він побачив коло себе чудового золоторого оленя і, недовго думаючи, скочив йому на спину. І тоді олень, наче тільки й чекав, помчав зі скелі на скелю, аж сніг закурився. Довго вони мчали так, аж нарешті сам поспитав що то за дивний тупіт позад нас? То тисячі ведмедів женуться, щоб схопити нас, відповів олень. Але ти не бійся, ще жоден ведмідь не зміг наздогнати мене. Вони бігли далі, а за якийсь час сам познову спитав Що то за дивне сопіння чути позад нас? То сотні тисяч вовків женуться, щоб пороздирати нас на шматки, відповів Олень. Але ти не бійся, ще жоден вовк не спромігся перегнати мене в сніговій пустелі. І вони мчали далі. А за якийсь час сам поспитав що то гримить у горах позад нас? Невже грім? Ні, відповів Олень і затремтів усім тілом. То не грім, то сам гірський король ступає велетенськими ступнями, і тепер нам немає рятунку. Таки справді нема ніякого рятунку? спитав Сампо. Можна було б урятуватись, якби ми дісталися до якоїсь людської оселі, бо гірський король боїться світла. А світло запалити вміють тільки люди. Томчи, любий оленю, до нашого чуму на другий берег тено йокі, мовив сам полопарик. Там я нагодую тебе і напою. І золоторогий олень помчав далі через пагорби й долини, а гірський король Гісі гримів за ними щораз ближче. Аж як хлопчик з оленем ускочили до чуму, гірський король наздогнав їх. Він люто затряс чумом і заревів. Велось мерщій, а то всім вам буде край. Але стара лопарка швидко засвітила світло і вийшла з ліхтарем на зустріч гісі, хоч і сама страшенно боялася його, та все ж таки зважилася рятувати свого сина. Світло засліпило гірському королеві очі. Він позадкував і з пересердя зняв таку завірюху, що геть засипав снігом чум, в якому сховалися сам полопарик і золоторогий олень. А другого ранку знову зійшло сонце і розтопило сніг. Гірський король подався назад, в Растекайс, і відтоді його ніхто не бачив. Але люди кажуть, що він і досі там правує. А сам полопарик залишив у себе золоторого оленя, і відтоді вже їздить тільки на ньому. Усі казочці кінець, а для вас читав Характерник. Грудень 2020 року. Якщо вам сподобалася казка, можете підписатися на мій канал на Ютубі.